Раніше на цих ділянках лісу були смітники. Через неналагоджений вивіз сміття місцеві жителі викидали сюди купи пластику та скла. Нині побачити тут поліетиленовий пакет чи пляшку можна вкрай рідко. Зменшити їхню кількість вдалося, сортуючи відходи, кажуть у громаді. В 2000-х роках з'явилася тара пластикова, з'явилося скло, яке не приймається. І це все сміття. Жителі громади вимушені були вивозити в лісовий масив. Сьогодні майже немає сміття в нашому лісі. Раніше вивезення сміття було проблемою, згадує і місцева жителька Валентина Кривошея. Проте за 5 років вже навчилася розділяти відходи. Окремо пластик, окремо скло. І жителі села теж сортують своє домашнє сміття. Ми вивозимо його в баки, або ж у нас його забирають, просто під'їжджає транспорт і забирають. Біля шкіл, садочків, у громадських місцях та на кожній вулиці встановлені баки для пластику та скла. Магазини ж обладнали контейнерами для збору батарейок. Люди дуже на це відгукнулися, приносять батареєчки, складають їх, забирають, утилізують. Ну, боремося, щоб у нас було чистенько в селі, гарно. Не всі добросовісно відсортовують сміття, говорять у громаді. Проте із цим дають раду. Комунальники приїздять до контейнерів і забирають те сміття, яке не відповідає тому, що тут має бути. Аби ще менше забруднювати довкілля, у громаді запропонували жителям відмовитися від штучних квітів у поминальні дні. Для цього навіть встановили спеціальні таблички. На жодне підприємство ми не можемо здати вінки, їх не можна ні спалювати, тому що це токсини. На роздільному збиранні пластику та скла зупинятися в ОТГ не планують. Нині працюють над встановленням контейнерів для сміття у кожному дворі.